коротко про твір «Кава з кардамоном». У повісті «Кава з кардамоном» розповідається про один рік із життя 15-річної гімназистки Лінки, яка стикається з більшістю традиційних проблем для перехідного віку. Суперечки з найкращою подругою, неоднозначне ставлення до неї близького друга Адріана, негаразди з навчанням, випускні іспити, питання вибору, чому присвятити своє життя і куди далі рухатися. До цього додається незрозуміла ситуація вдома. Мама дедалі більше втомлюється і дратується. Відчим чимраз довше затримується на роботі. Лінці доводиться займатися молодшим братиком, хоча попереду іспити. І треба більше приділяти увагу навчанню. Дівчина відчуває себе покинутою. До всього її мама мусить поїхати на невизначений час. І Лінці доводиться виконувати всі хатні обов'язки. Щоб відволіктися, вона вирішує відвідати свою бабусю, яку давно не бачила. У її домі дівчина випадково знаходить дивну фотографію, прагнучи з'ясувати пов'язані з нею подробиці. Лінка несподівано розуміє, у неї є сестра, якої вона ніколи не бачила. Хто вона? Де вона живе? Що з нею сталося? Лінка, як детектив, намагається розплутати таємницю. Героїня прагне дізнатися правду попри все, тому починає довгі пошуки. Їде до краківського дитбудинку, але там їй відмовляються допомогти, посилаючись на таємницю всиновлення. Розповідаючи про проблеми її життя дівчинки-підлітка, авторка ніби запрошує читача стати безпосереднім учасником подій і замислитися над проблемами, що ніколи не втратять актуальності в сучасному світі. Прірва відчуження і нерозуміння між батьками та дітьми. Прагнення підлітків знайти себе у вирі життєвих проблем. Проблеми сімейних таємниць, які руйнують родинний затишок. А також книжка розкриває, як важливо в родині підтримувати одне одного, берегти родинні та дружні стосунки.